Наразі у Дніпропетровську близько 8 тисяч місць для паркування автівок. Усі вони або нелегальні, або лише наполовину законні. Іншими словами, повний безлад. Навести порядок нібито нарешті готова міська влада. Парківки – прибутковий бізнес, який може суттєво поповнити казну міста. Тож до кінця року їхня кількість буде збільшена до 20 тисяч. Проте всі місця для паркування будуть належати міській громаді. Іншими словами, сплачуючи гроші за місце для автомобіля, власник транспортного засобу буде поповнювати саме бюджет Дніпропетровська, а не рахунки приватних фірм або кишені окремих підприємців. Общая доходная часть, ну, расчет в долларах, порядка 5 миллионов долларов в год при грамотном оперировании парковками. Я считаю, что такой кусок дохода город не может позволить себе отдать кому-то. Мы должны оставить это в городском хозяйстве. Значит, оплата будет происходить через мобильных операторов, то есть люди будут иметь возможность смс-кой через мобильных операторов платить за паркоместо, причем оплачивать все. И стоимость парковки, и штраф, если это будет необходимо, и так далее.